Той самий дух, що вів Христа у пустиню, що посилав натхнення в час спокус, той Божий дух, невже би він покинув своїх смиренних, повних віри слуг? Українська греко-католицька церква своїми коріннями сягає древніх часів Володимирового хрещення. Її багатовікова історія сповнена багатьох яскравих прикладів свідчення істини Христового Євангелія. У ХХ столітті вона стала об'єктом жорстокого переслідування з боку тоталітарної комуністичної влади на території Радянського Союзу. А в 1946 році на псевдособорі було проведено спробу її цілковитої ліквідації, що змусило її духовенство і вірних перейти у підпілля. Офіційна заборона, жорстокі гоніння, численні жертви масових репресій – це невід'ємна частка її історії, її життя. Проте не сталося ліквідації цієї церкви, ні її знищення, ані припинення її існування. Це постійне атеїстичне повчання, яке панувало в тодішньому Радянському Союзі, виглядало, що добилося певних успіхів, що на загал люди якось застрашені, досить упереджено відносилися до церкви. І лише та горстка людей, яка себе постійно ідентифікувала як греко-католицька церква, вони, напевне, були тим ядром, а може скоріше серцем тут, на Західній Україні, котрі боролися за те, щоб церква жила, але жила, власне, словами Ісусовими. Хай будуть всі одно. Досягненню свободи та виходу з підпілля передував шлях важких випробувань. Ієрархія греко-католицької церкви не погодилась на співпрацю із злочинним режимом, за що була ув'язнена і вивезена в сибірські концтабори. За радянськими даними, на 1945 рік Українська греко-католицька церква налічувала 5 єпархій, 3100 парохій, 53 монастирі, близько 3,5 мільйонів вірних. Завдяки умілому та жертвенному проводу митрополита Андрея Шептицького, це була церква з високим духовним та національним рівнем свідомості. Душпастерство у часах переслідування може можна завдячувати митрополитові Андреєві, що він підготовив наше галицьке населення, і була солідна частина свідомих наших греко-католиків, які не прийняли того і відвернулися від тої московської лжецерковної структури. Підпільне життя церкви, таємні богослужіння, молитви та літургії. Це безсонні ночі, безнастанні переслідування, постійні погрози, штрафи, втрата місця праці, арешти, ув'язнення, утримання в психіатричних закладах. Але також геройське слідування правді, слідування Христовій церкві, беззастережне уповання на Бога. Принагідно, десь час від часу організовувалися богослуження в 75-78 роках, яких церква, деякі церкви, котрі були запущені, закриті, але якось радянською владою не використовувалися для жодного призначення. І тайно, підпільно, сповіщаючи одну іншу громаду між собою, збиралися вірні до такої церковці, і хоч деколи, може раз на рік, може то було велика подія, якщо два рази до року відбувалось богослуження в храмі. А так, всі інші часи приїжджав священник, наперед попереджував, що буде свята літургія. Тобто приїжджав до села, до наперед приготовленого помешкання, хати,
якщо це було в селі, якщо в місті, то до, найчастіше до квартири. Туди сходились люди, і, як правило, це було вечором, протягом ночі. Всі необхідні святі тайні, котрі потребували віруючі, тобто хрещення, миропомазання, сповідь, також навіть чин погребення, благословення землі, взятої з гробу, тому що священник не йшов на гріб запечатувати, тільки поблагословив, принесли землю, і віруючі тільки висипали на гріб вже похороненої особи. Після сповіді була, як правило, звичайно, служба Божа, і на Слово Божій, звичайно, всі, що були присутні, приступали до Пречистої Євхаристії, Святого Причастя. Так виглядало життя і літургічне життя церкви за час підпілля. Реальність того часу відзначалася також подіями неординарними. В них влада людських рішень не раз втрачала силу перед Божим провидінням. Проявлялась особлива опіка і дія Бога в житті його вірних. Отець Йосиф Дримблюк в Городенці. То старушок був наш, і часто я до нього навідувався там через 2 місяці і так далі. Він дуже багато різних таких речей духовних. Одного разу каже, що визвали його десь в 80-х роках, у 85-му році визвали його до, приїхали додому, забрали його до начальника міліції у Городенку. І каже, начальник питає його, допитує, каже, ви хрестите? Ні. Ви шлюби даєте? Ні. Я вже старий, я не бачу. Ви прошу правите слуби Божі? Ні, та я вже старий, я вже все, нічого не. Нате вам лист, листочок, ручку, пишіть, кому ви давали шлюб, кого ви хрестили і таке інше. Ну і та й досі той начальник відійшов тут і приходить. А отець молився, і Дух Святий каже йому, каже отець, а як ваша фамілія? А він каже, або що? А я ж вам сина хрестив. Начальник каже, бо це ви, ю, ми вам навіть не заплатили. Дає 25 рублів російських, значить, в кишеню. Каже, все, йдіть, ми вже тут розберемося самі. Все, йдіть. Підпільні діяльності духовенства та монашества активну участь брали миряни. Вони допомагали, організовували, творили церковне життя церкви. При цьому усвідомлення небезпеки та ціни ризику не залишалися на задньому плані. Ну, то ж було легше ходити до православної церкви. Прийшов свій відбут, а маєш спокій. А мені треба було шукати, де буде священик, де він буде правити, і з ким я піду. Як нас йде 2 чи 3, то ми мусимо зачекати там на дорозі. Я зайшов, він тоді за півгодини чи за 10 минут, за 20 приходив він, а третій ще за 20 минут, тому що якби ми були всі йшли разом, то б зараз люди подзвонили і нас би там забрали. Такий упорядок в нашій підпільній церкві. Яким чином українська греко-католицька церква після десятків років поневірянь досягає свого офіційного визнання та свободи? Як можливо, що така потужна атеїстична ідеологія радянської системи відступає, дозволяє реалізацію відновлення так небажаної церкви? І що це справді Божий пакт. Трудно, я думаю, на мою думку, неможливо пояснити чисто земськими категоріями, що сталося, і чому воно сталося, і чому так рапто сталося. Я ще розказати, я читав деякі спроби пояснити, чому Совєтський Союз, так сказати, завалився моментально, несподівано, проти всіх сподівань, можна б сказати. Але чомусь вони все мені звучали якось так не дуже переконливо. Для мене якось, я відчував, що тут Господь Бог встряг в цю людську історію в дуже особливий спосіб, непередбачений для нас, необчислений нами, і що щось стається, щось, несамовитого, неймовірного, по-людськи сказавши, непонятного.
Кінець 80-х, початок 90-х років ХХ століття. Час широкого суспільного руху по відновленню релігійних та національних свобод в Радянському Союзі. Лідер країни Михайло Горбачов проголошує перебудову та демократизацію суспільства. Катакомбна діяльність церкви, вона доказала, що вона є, жива, і влада не може нічого з нею зробити, навіть в сталінський період, в брежнівський, ну, горбачовський період, так звана друга відлига, будемо її називати, чи перебудова, масово воно вже. І друге, що велику, широку підтримку дістало від світової громадськості, свобода слова, віри. Особливим полем діяльності Української греко-католицької церкви були західноукраїнські землі. Наявність підпільно діючої тут церковної організації формувала перспективу її відродження, а все зростаючі настрої національної ідеї створювали для цього сприятливі умови. Тому, власне, поєднання боротьби за церкву з боротьбою за державу давало колосальний результат. Бо якщо на політичні, суто політичні мітинги люди ще йшли, ну йшли, але одиницями, то на святу літургію, а потім священник казав проповідь, і теж в національному дусі, в любові до України і все, а потім після цього починалися громадські виступи, чи мої, чи Хмари, чи отця Ярослава Лесєва, тоді ще просто колишнього політв'язня. Ось, це давало колосальний результат. Згідно 52 статті Конституції Радянського Союзу, в країні декларувалася свобода совісті. Проте на ділі для радянських громадян її використання було неможливим. Перешкоджала партійно-державна система управління, тому представники Української греко-католицької церкви шукали різних способів для легалізації. Одним із перших важливих кроків стала відкрита заява 4 серпня 1987 року папі Римському Іванові Павлу ІІ. Прохали посприяти всіма можливими засобами справі легалізації Української греко-католицької церкви в Радянському Союзі.